Цього року командування Миколаївського гарнізону вирішило організувати концерт для жінок всіх частин. Музиканти готували концерт місяць. Різножанрова музика, яка про кохання є, патріотичні пісні і також сучасні композиції, які всі слухають на телебаченнях, імпонують якась музика. Це не марші, це для жінок, же ж, як кажуть, є різна музика, для де відповідних, як кажуть, урочистих заходів, для проведення там парадів, якихось закладів, там, як кажуть, вальсів, фокстротів, все решта. Це буде концертний репертуар, який буде дарувати радість нашим військовослужбовцям, жінкам, і не тільки військовослужбовцям, а й всім жінкам з прекрасною, кажуть, атмосферою весни. Серед прекрасної половини на концерті молодший лейтенант Вікторія Діордієва. Свою військову кар'єру дівчина почала майже рік тому. Та вже встигла побувати в зоні проведення антитерористичної операції. Каже, з дитинства прагнула носити військову форму. Я з дитинства дуже люблю всякі іграшки, які не були притаманні жінкам. Тобто це автомобілі, це зброя, це якісь солдатики. Ляльок у мене було дуже мало. Того я знала, що я оберу собі не жіночу професію і одягну форму. Вікторія служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. Оркестр цього підрозділу – один з учасників концерту. Тож з радістю прийшла послухати музику. У нас періодично на свята відбуваються концерти за участю нашого відомого та найкращого в гарнізоні оркестру. Тому ми сподіваємось, що цей концерт буде такий чарівний, як і всі інші. У концерті також взяли участь творчі колективи та вокалісти міста. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.